Минуле не вернуть, не виправить минуле, вчорашнє, ніби сон, що випорхнув з очей, але воно живе, забути й не забути, а час не зупиняється, а молодість біжить, і миті жодної не можна повернуть, щоб заново по-іншому прожить. Мала номер. Скажіть, будь ласка, на яке прізвище? Анна Симоненко. Так, є ваш номер, він в кінці коридору, 103. Секундочку, ви забули ключ. Ой, вибачте, я сьогодні така не зібрана. Гарного дня вам. Дякую. Привіт. Доброго дня. Я бронювала номер. Скажіть, будь ласка, на яке ім'я? Анна Симоненко. Щось не так? Ні, все добре. Ваш номер 103, це в кінці по коридору. Мої ключі? Ой, вибачте, будь ласка. Гарного дня. Дякую вам також. Зателефонувати, коли вона знову приїде. Не плач, не плач, все добре, все добре. Це лише дежав'ю. Все добре. Не плач, не плач.
виправить минуле, вчорашнє, ніби сон, що випорхнув з очей, але воно живе, забуте і незабуте, а час не зупиняється, а молодість біжить, і миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожити. Анна, як у вас сьогодні справи? Все добре? Сестра каже, що ви перестали пити таблетки. Чому? Ви ж знаєте, що у вас коронева епілепсія, яка, власне, провокує ваші довготривалі відчуття дежавю. Якщо ви не питимете таблетки, ви загубитеся. Я вже загубилась. Ні, це реальність. Ви тут. А звідки мені знати? Анна, якщо ви їх не будете пити, ці таблетки, я заберу вашу улюблену книжку.